Листопад 1804-го. Саме з цього часу бере початок історія творення сучасного національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. З нагоди 219-ї річниці університету на вченій раді пригадували всі етапи становлення вишу, його розвиток, здобутки, плани та втрати. Втрати через війну, що зараз переживає Україна. Війна несе українцям тривогу, сум та біль втрат. Не оминула вона і наш університет. На жаль, наш колектив має непоправні втрати. Загинуло 5 студентів. Це Аліна Білих, Ельвіра Щемур, Владислав Шейн, Богдан Кряж, Володимир Новак та 30 випускників нашого університету, ставши на захист рідної держави. Вони віддали власне життя заради миру та нашої спільної свободи. Світла пам'ять воїнам, полеглим під час виконання бойових завдань і захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, мирним громадянам, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Втрати – це найболючіше і не лише для цього університету. Якщо ж акцентувати увагу на досягненнях цього університету, то цей виш є гордістю для Харкова, брендом високого освітнього рівня, бо Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого є лідером в Україні з інноваційної освіти і науки у сфері юриспруденції. Коли кажуть у Харкові, то кажуть, що Харков – це студентська столиця України. А коли кажуть за вище Харкова, то перш за все кажуть, що у Харкова є Національний юридичний університет імені Ярослава Мудрого. І це ви. І це ваша заслуга, це ваше досягнення. Так, дійсно, за ці роки дуже багато зробили. Але головне, що є ви, викладачі, які даєте студентам знання. І сьогодні нема жодного міста в нашій Україні, де б не працювали ваші випускники. І в правоохоронних органах, і в органах прокуратури, і в державної влади. І це ваше досягнення. Так, звісно, війна дуже багато чого змінила. Перш за все, змінила облік нашого міста. Але не змінила головне – незламність нашого міста. І сьогодні я дуже вдячний, що, незважаючи на жахи війни, ви працюєте. Ви даєте нашим дітям знання. Професорсько-викладацькому колективу університету харківський міський голова подякував за стійкість і витримку у такі непрості для Харкова і всієї України часи. Я дякую вам за те, що ви робите. Я дякую вам, кожному з вас, за те, що ви сьогодні у Харкові. І це головне. І наша основна мета, і основне завдання – повертати харків'ян у Харків. Повертати молодь у Харків. Бо завжди у Харкові була молодь. Як каталізатор усіх зрушень, ідей, темпу розвитку нашого міста. І це обов'язково буде. І обов'язково ми разом це зробимо. Дякую вам. Слава Україні! Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Андрій Пакулов. Харків новини.